Набралася від Андріани, а Андріана того набралася від кого? Ой, чуєте, від Андріани, давайте не будемо. В книзі написано, що людина зробить. Так чи так, Бог знає наперед, що людина зробить. Ні, тому що любов дав людині свій вибір. Все одно, Бог знає, що людина вибере, чи так чи так. Та як ні? Та як ні? Як життєва книга людини все одно написана. І в стільки років, скільки вона має померти, вона все одно помре. Жарата! Не знаєш такої пісні? Не знаєш? Як ти не знаєш? Не знаю, перша чи. Я не кохаю тебе, я тебе не кохаю. Я не кохаю тебе, я тебе не кохаю. Я не кохаю тебе, де тебе нема, там, тільки там, де тебе нема, там, тільки там, де тебе нема. Фак, більш спи собі сама.